Десь там далеко, де небо сходиться з землею, жив був один дуже-дуже поважний чоловік. Ніхто не знав, скільки йому років, але ходили слухи, що він уже тут декілька віків. І от полюбляв він виходити зранку з сходом сонця на високу гору і спостерігати за маленькими деревами, які хитаються від вітру, за тим, як будиночки розміром з горішок покриваються туманом. І ще він полюбляв дивитись, як...